Фестиваль лазерного шоу «В небі над весняною резиденцією графа Мархоцького, засновника Маньковецької держави біля села Отроків Новоушицького району, відбувається кожного року. Цього літа готувалися до 13-го фестивалю, каже й організатор та заразом власник садиби Ігор Скальський. За його словами, основні учасники і гості приїздили з країн Європи, тому чи відбудеться фестиваль у 2020-му, залежить від епідемічної ситуації. Та організатор розповідає, часу не гають і облаштовують для гостей хостел в замку в старовинному стилі з автентичними меблями, які дарують жителі навколишніх сіл, але з сучасними санвузлами, душовими кабінами і кухнею. Господарю допомагають волонтери. Житель Отрокова Віктор Дерев'янко – один із них. Прокосити, десь щось, от, двері зремонтувати, підлогу десь підрихтувати, отаке. Запитання, чому чоловік зголосився безкоштовно допомагати відновлювати резиденцію, Віктора Дерев'янка дивує. Ну як чому? То ж рідне село. У селі що люди? Люди задоволені. Хоч раз у рік якась розрада, фестиваль, приходять люди, і пожилі люди приходять, і молодь з'їжджається звідусіль. Уродженка Отрокова Лілія Саприкіна розповідає, вражень від першого фестивалю у 2008 році їй вистачило дотепер. Музика якості світового рівня, так само ці лазерні шоу світового рівня, салюти були, такого, що, ну, скажімо, ці люди, що тут були, такого ніколи не бачили. Зі слів Лілії, в резиденції в різні часи були школа, спецшкола, ковбасня, житло для вчителів, а поряд на круглому форумі, місці для збору громади та суду були тваринницькі ферми. Корови, коні, колись були гарні, потім досить дохлі і худі. Останнє, що тут було, тут бігали свині. Руїни були, сплошні руїни і занедбане, просто розносили по камінчику. Доки маєток не купив у 2008 році, на відкритому аукціоні за 40 тисяч гривень львів'янин Ігор Скальський. Ці ворота – це був в'їзд у весняну резиденцію графа Ігнатія Мархоцького. Тут, кажуть, був великий замок, а вся територія – приблизно 2 гектари. Великі масштаби і можливість провести лазерне шоу. Зі слів Ігоря Скальського, самі резиденції нічого нового не будують. Навпаки, повертають приміщенням колишній вигляд. Намагаюся нашарування наступні колгоспних років повернути до попереднього стану. Була колись дахівка з гонти, робимо дахівку з гонти, хоч дорого, але так, як було. Все, що мають, все вкладаю. Зараз у вежі маєтку на двох її поверхах облаштовують особливі кімнати, розповідає Ігор Скальський. Ці вежі має бути романтичне місце для проведення першої шлюбної ночі. На території маєтку відновлюють купальню Мархоцького. За Мархоцького тут були водяні купальні, лікувальні, і ми зараз відновлюємо гарячий чан і холодні купальні в джерельній воді. Купальня, сауна, чан з пахучими травами, розповідає власник, будуть вечірньою частиною екскурсії туристів. Тут неймовірні розкішні зорі видно, яких ніколи не побачиш в місті. Теперішній господар садиби Мархоцького каже, вивчив біографію графа, погляди його вважає прогресивними, тому, розповідає, полюбив це маєток ще більше. Дав селянам волю, який зробив справедливе суспільство з рівними правами для всіх верст тодішнього населення. Євреї, шляхта і селяни були рівними. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.